Ще раз вітаю всіх тих, хто, можливо, щойно приєднався до ефіру Радіо НВ. Мене звати Євгенія Гончарук, і зараз маємо нагоду поговорити дуже фахово про важливу тему, яка стосується саме ядерної зброї країни-агресора. І у нас вже на зв'язку є Михайло Самусь, директор New Geopolitic Research Network. Пане Михайле, вам вітання. Доброго ранку. Сполучені Штати вже кажуть, що всерйоз ставляться до ядерних погроз Росії, але якщо Москва справді піде на застосування такої зброї, то від наслідків вже ніколи не оговтається. Принаймні, от це такі останні заяви, які зробила заступниця держсекретаря США Вікторія Нуланд в інтерв'ю виданню «Медуза». І от, пане Михайле, дуже багато хто насправді мало має розуміння і інформації загалом про ядерну зброю, яка вона буває, якою саме цією зброєю володіє Російська Федерація. Тому хотіла б вас на початку справді запитати, той потенціал, яким володіє країна-агресор, це все спадок радянських часів чи ні? І чому її, власне, ділять і подекуди говорять тактична ядерна зброя, да, яку може застосувати, яку погрожує застосувати Росія, і стратегічна? Ну, дійсно, це все наслідки розвитку і Радянського Союзу, і Сполучених Штатів під час Холодної війни, коли ці дві країни просто безумно нарощували свої ядерні потенціали, вихваляючись, що кожна з них може знищити одна одну там 17 разів, а я тебе знищу 20 разів і так далі. Тобто це дійсно ядерне безумство, яке продовжувалося під час Холодної війни, воно завершилося трошки більше 30 років тому, але потенціали, звісно, вони скорочувалися, але скорочення стосувалося в основному стратегічної ядерної зброї. Поясню, що це таке. Це ті якраз ракети і боєприпаси ядерні, які призначені для взаємного стримування Росії зараз вже, яка взяла, я думаю, безпідставно на себе лаври Радянського Союзу і Сполучених Штатів. Тобто вони мають стратегічні сили, в які ходять міжконтинентальні балістичні ракети з дальністю 12 тисяч і так далі кілометрів, які мають можливість знищувати об'єкти на території Росії або Сполучених Штатів. Відповідно, Сполучені Штати і Росія мають стратегічні підводні човни, які мають також ядерні боєприпаси, які якраз призначені для взаємного стримування. І проблема з цими підводними човнами, що їх дуже важко виявляти, і вони постійно знаходяться на бойовій службі і тримають в напрузі один одного. Це ще пішло з Холодної війни. І так само ще є повітряний компонент, це стратегічні бомбардувальники, які також несуть ядерні боєприпаси, тобто ядерні ракети, які можуть завдавати удари по території Сполучених Штатів або Росії. Це ось той компонент, який, в принципі, Україну, на щастя, не стосується. Ну як, не стосується безпосередньо, хоча, якщо уявити собі, що Росія і Сполучені Штати починають пуляти один по одному цими десятками і сотнями стратегічних ядерних ракет, то, в принципі, планета Земля зникає. І, на щастя, в 80-х роках процес нарощування потенціалів стратегічних був припинений, і начебто ця ситуація стабілізувалася. Потім було кілька договорів між Радянським Союзом і Сполученими Штатами, потім Росією і Сполученими Штатами стосовно скорочення стратегічної ядерної зброї. І тут ситуація, в принципі, є більш зрозумілою. Стосовно тактичної ядерної зброї, це, наприклад, в радянській і в російській воєнній доктрині це фактично зброя поля бою. Тобто це ті ядерні боєприпаси, які можуть застосовуватися, звичайна артилерія, можуть застосовуватися ті ж самі «Іскандери», які мають дальність 500 кілометрів, ті ж самі «Калібри» або ті самі ракети повітряного базування, наприклад, Х-55, які зараз Росія застосовує активно проти України. І всі ці ракети, які я назвав, є носіями ядерної зброї. Тобто не тієї, яка... Тобто начинити фактично та оцім ядерним боєзарядом, правильно я розумію? Не начинити. Насправді ці всі ракети були розроблені спеціально для того, щоб нести ядерні боєзаряди. Тому що коли ми бачимо, коли Росія б'є начебто високоточними ракетами, які можуть бити в радіусі там 200 метрів, 300 метрів біля цілі, це якраз означає, що всі ці ракети, насправді, вони ж розроблялися не в Росії, а в Радянському Союзі. Тоді технології не дозволяли робити
техніку, яка називається зараз високоточною і може бити з точністю до 1 метру, тоді точність, в принципі, 50-100-150 метрів відхилення була нормальною, оскільки якщо ми уявимо, що ця ракета споряджається ядерним боєзарядом, то насправді там 100 чи 200 метрів вже значення ніякого немає. Ну от, наприклад, той ракетний крейсер «Москва», який Україна знищила, на своєму борту мав 16 крилатих ракет протикорабельних і, як правило, дві ядерні боєголовки для того, щоб знищувати американські авіаносці. Ці кораблі такого класу, проєкту 1164, вони були призначені для знищення авіаносних ударних груп якраз ударом ядерних ракет. Тобто ракети мали там дальність 300 кілометрів, зараз вони поставили нові ракети з дальністю 1000 кілометрів на такі кораблі, і ці кораблі з ядерними боєприпасами знищують авіаносці. Тобто це фактично ядерна зброя, яка використовується Росією для досягнення військових цілей, не стратегічного стримування, як це стратегічною зброєю ядерною, а і саме для виконання конкретних військових завдань. От просто уявіть собі, що Радянський Союз під час своїх навчань завжди відпрацьовував нанесення ядерних ударів по противнику. Наприклад, навчання такі відомі вже зараз. Запад, які проводяться з 1977 року, вони завжди включали в себе проведення ядерних ударів, застосування тактичної ядерної зброї. І якраз тактична ядерна зброя завжди грала вирішальну роль. Тобто, якщо уявити собі стратегічну операцію наступального Радянського Союзу на західному напрямку, тобто проти сил НАТО в Європі, то таким апогеєм цього наступу було застосування ядерної зброї. Як правило, це носило демонстративний або залякуючий характер, тобто Радянський Союз писав, що вони будуть наносити удари максимально в безлюдних місцях для того, щоб продемонструвати готовність використання ядерної зброї в Європі. І тоді європейці і американці піднімають руки і кажуть, що окей, ми вас зрозуміли, тепер починаємо переговори на ваших умовах. Тобто такі мрії і в Радянського Союзу, і в Росії, вони збереглися повністю. Тобто вони розглядають тактичну ядерну зброю, як це звучить дуже так парадоксально і, можливо, трошки дико, але вони називаються ескалація заради деескалації. Тобто ядерна зброя для деескалації конфлікту. Вони вважають, що противник не зможе продовжувати свої бойові дії, якщо буде застосовано демонстративний ядерний удар, тактичний. Так, у мене відразу кілька запитань, і я поки що до першого повернусь, поки ми не забули. Якщо у нас є ризик, відповідно, що саме за допомогою крилатих ракет буде здійснено такий тактичний ядерний удар, ми знаємо, що наша система ППО непогано працює. Якщо вона попадає в таку ракету, які наслідки? Дійсно, от коли розробляються системи протиракетної оборони, то завжди стає питання, куди будуть падати уламки від особливо ядерних ракет, оскільки ніколи не можна спрогнозувати, як ця ядерна ракета відреагує. Можливо, вона впаде і не спрацює, як це часто буває і зі звичайними боєприпасами. Можливо, вона спрацює, а можливо, вона просто розпадеться на радіоактивні уламки, які на кшталт Чорнобильської катастрофи покриють якусь територію. Тому, коли розробляються системи протиракетної оборони, то йде намагання знищення таких ракет на початковому етапі польоту, тобто фактично на територію противника. І тому я особисто кілька років вже говорю, що ключовим питанням, яке Україна мала вирішити в своїй обороні, це отримання систем протиракетної оборони. Тому що звичайна система протиповітряної оборони, вона працює за принципом, коли вона збиває ціль, в принципі, в будь-якому місці, і це часто трапляється, коли ракета виявляється, вона знищується, і абсолютно вірно, звісно, тому що припиняється її дія на ту ціль, на яку направлена ця ракета, але з іншого боку створюються уламки, які можуть завдати шкоди цивільній інфраструктурі і цивільному населенню. Що і ми навіть бачимо на прикладі там Києва, зокрема. Тому
ми постійно говоримо нашим західним партнерам, будь ласка, дайте нам протиракетну оборону, яка може спеціалізовано працювати по іскандерам, калібрам і ракетам повітряного базування. Ці системи, вони мають дуже ефективні системи виявлення, тобто в протиракетній обороні є кілька компонентів. Один з ключових є радари, які і супутникова розвідка, яка виявляє запуск ракети, і відразу йде застосування системи протиракетної оборони. Тобто, чим раніше ми виявимо цей запуск, тим раніше ми можемо її збити на тій стадії польоту, коли вона може менше завдати нам шкоди і, можливо, навіть завдати шкоди противнику. Звісно, що Росія зараз використовує ці ракети постійно то з моря, якщо це підводні човни чи кораблі Чорноморського флоту або Каспійської флотилії, або з повітряного простору. Як правило, Російської Федерації, можливо, були запуски з території Білорусі. І іскандери – це наземного базування, тобто тут в основному використовувалися з Білорусі і з Росії. Тому збивати прийдеться або над територією Росії, або над морем, або над Білорусю, але, в принципі, це відкривало би інші трошки можливості для України. І з іншого боку, якщо б Росія знала, що Україна може збивати 99% її ракет, вона просто їх не застосовувала, в тому числі з ядерним боєприпасом, тому що це не мало би сенсу. Угу. Пане Михайле, не так багато лишається часу, ще хочу кілька питань встигнути вам поставити. Які існують протоколи застосування ядерної зброї в світі і що для вас є особисто було би, наприклад, маркером того, що в Кремлі до цього готуються, не знаю, на законодавчому рівні або ще щось про те, що це справді там фінальний аргумент саме в воєнних діях? Ну, відкритого протоколу не буде, тобто ми не побачимо, як це відбувається. Стосовно застосування ядерної зброї тактичної, тут трошки ситуація інша, ніж стратегічна. Тобто стратегічна зброя – це ядерний чемоданчик, це кілька кнопок, як показує там президент, потім начальник генштабу командуючий, ще той офіцер, який сидить на позиції. Тут ситуація простіша, відповідає за застосування цієї зброї командир підрозділу, який володіє цією ядерною зброєю, тобто фактично командир корабля, наприклад, у якого на борту є калібри. Він же запускає калібри. Ми ніколи насправді не знаємо, чи цей калібр летить зі звичайною боєголовкою, чи з ядерною. Ця ракета нічим не буде відрізнятися. Так само командир авіаційного судна, тобто командир стратегічного бомбардувальника, він буде натискати кнопку на запуск цієї ракети. Тобто немає такої якоїсь ланцюжка, який би там забороняв йому застосувати. Я маю на увазі фізично, тобто немає там в офісі президента чи у командувача Збройних сил кнопки, яка би не активувала цю ракету. І тому або «Іскандер» так само. Це та сама тактична зброя, яка може бути озброєна ядерною або звичайною боєголовкою. І тому насправді тут дійсно величезна небезпека того, що і Путін може наважитися до використання цієї зброї. Єдина надія, що люди, які це будуть робити, вони не виконують наказ. Це таке можливо. Хоча, насправді, я думаю, що в Радянському Союзі це було більш ймовірно, що хтось не виконує наказ, бо особливо в 80-х роках вже всі розуміли, що Радянський Союз доживає свої дні, хоча не всі розуміли, коли це станеться. А от в Росії зараз мілітаристський угар настільки високий, що, можливо, хтось буде вважати, що це велика честь нажати на цю кнопку і знищити побільше українських нацистів. Ну, у всякому разі, настрої в російському суспільстві зараз про це говорять. Вони більше спрямовані і більше виступають за те, щоб побільше українців знищити, аніж за те, щоб якось припинити це безумство, яке зараз просто бурлить в Кремлі. Ну і, напевно, спробую поєднати в одне запитання таких два. Про наслідки, так, якщо це станеться, перше, як імовірно відреагує НАТО і Китай? Це перше запитання. І друге, чи можемо ми зараз, влада України, якось підготуватись до цього? Я не знаю, якісь превентивні заходи ми можемо до них вдатися, чи, на жаль, ні? Найголовніший превентивний захід – це протиракетна оборона.
Тобто, коли в нас буде багатошоломна протиракетна оборона, яка на 99% буде збивати російські ракети, Росія їх просто не буде використовувати. Ну, тобто, це буде складніше набагато нанести ядерний удар, і це вже буде інша історія. Стосовно наслідків, я думаю, що все ж таки Росія піде по своїй доктрині, буде наносити, нанесе, я думаю, єдиний удар, все ж таки більше демонстративно-залякуючого характеру, тобто максимально безлюдне місто, місце, а не місто якесь, яке, де буде просто сотні тисяч загиблих. Тобто завдання буде якраз, ви абсолютно вірно згадали про НАТО, завдання буде якраз деморалізувати і, я би так сказав, паралізувати українське керівництво, українську націю і Захід. І таким чином, оскільки НАТО зараз є дуже складною організацією з точки зору прийняття рішень, тобто там є, наприклад, Угорщина, а коли буде нанесений ядерний удар, я впевнений, що багато країн виявиться, які не будуть активовувати п'яту статтю. Вони скажуть, це Україна, окей, давайте вже все-таки завершимо цю історію, здамо Україну і припинимо всі ці дії. Тому, знову ж таки, як би це важко не звучало, але знову останнє слово буде за нами, за українцями. Якщо українці скажуть, нанесли по нам ядерний удар, але ми продовжуємо боротьбу, ми не погоджуємося, тоді нам Сполучені Штати продовжать допомагати. І ті країни, які нам і зараз допомагають в рамках тієї ж Рамштайнської коаліції. Ця допомога буде продовжена, і Росія, я впевнений, другий удар не нанесе. Тобто, але для Росії це буде кінець історії. Вона негайно вилетить в буквальному сенсі з ООН, не тільки з Ради безпеки, з ООН. Це буде країна, з якою взагалі припиняться будь-які контакти. Я думаю, що очевидно, що завдання, яке буде поставлено відразу, це руйнація, повна руйнація путінського режиму, вже відкрито. Тому що зараз ще говорять про це, але то на G20 його хочуть запросити, цього Путіна, і так далі. Тобто не до кінця ще, ну, або послухати німців, послухати деяких європейців, то, та, в принципі, генеральний секретар ООН, поки по ньому ракетний удар не нанесли, він теж різні слова говорив. Зараз, я думаю, він трошки по-іншому думає, але, бачите, поки ракетою не ударить Путін, ніхто йому не вірить. Про Китай коротко, мені підказують, що маємо ще трохи часу. Впевнена, що Росія не дуже озирається в цьому своєму рішенні або в думках про це рішення зараз на КНР, але що може тоді сказати, яке слово скаже Китай, на вашу думку? Я думаю, все-таки Росія обертається і дивиться на Китай, бо Китай дуже уважно зараз на це дивиться. Справа в тому, що ці всі ракети, які летять на Україну, вони насамперед, ну, у всякому разі, половина з цих ракет призначається для Китаю. Бо Росія, звісно, звичайними збройними силами, особливо ті, що ми побачили в Україні, ну, вони Китай не переможуть, я думаю, навіть в дуже-дуже локальній війні для Китаю. Там пару зводів китайської армії по мільйону людей, вони швидко Росію переможуть. Тому у Росії завжди якраз тактична ядерна зброя, вона була основним інструментом стримування Китаю якраз. Бо цими ракетами калібр повітряного базування, насправді повітряного базування для Китаю насамперед, це найважливіший компонент, який би міг нанести поразку Китаю, бо у Росії, я не сказав цю цифру, 5 тисяч ядерних боєприпасів тактичних. 5 тисяч. Ми тільки що казали про один удар, у нього 5 тисяч. Тобто, десь половина в оперативному стані вони розгорнуті, і половина з цих, десь 1200, там знаходиться за Уралом для Китаю. Але проблема в носіях. І Китай, я впевнений, сидить і ставить галочки, скільки ракет полетіло на Україну. Якщо кажуть, там британська розвідка, що вже застосували там 1,5 чи навіть 2000 ракет, то Китай цьому дуже радіє, бо на 2000 ракет Росія може менше застосувати проти Китаю, а це носії. І це означає, що Китай від цього відчуває позитив, від того, що Росія посилає по нам ракети. Як би це для нас не звучало трагічно, але Китай дуже цікаво і уважно з цим слідкує. Він впевнений, що Росія нові ракети не може виготовляти. Це все або радянські ракети, або ракети, які виготовлені з західними технологіями. Ну, один ще факт, просто щоб ми розуміли цю ідіотизм парадоксальної ситуації. В 99-му році Україна передала 570 ракет Х-55 Росії за газ. Знову цей газ. І зараз, я впевнений, ці 500 ракет летять на Україну.
От, щоб ми розуміли. Більш того, Х-55 вироблялися в Харкові, а двигуни там стоять Мотор Січ. Вони ніколи не виготовлялися в Росії. Тобто цей арсенал ракет він закінчиться в Росії. Але, на жаль, за часи Радянського Союзу в Харкові їх дуже багато виготовилося. Так сталося. І тепер вони летять на Харків. Так, пане Михайле, з приводу, от знаєте, дуже побутові запитання, я їх просто навіть чую від своїх якихось знайомих, колег. Мало хто насправді розуміє, от навіть на банальному рівні. Повертаються люди в Київ і кажуть, ну що ще нас чекає? Ми звикли навіть, на жаль, так, до ракетних ударів, які трапляються по столиці. І вони починають, звісно ж, прогнозувати, окей, ядерний тактичний удар. І люди не можуть для себе зрозуміти, який радіус ураження, приміром, яка буде зона непридатна для життя, який період. Чи можемо ми кілька слів сказати про це? Радіус буде і взагалі всі зони ураження. Залежить від потужності боєголовки. Я думаю, що в випадку демонстративного залякуючого удару Росія буде використовувати найменший можливий удар, тобто потужність. І радіус ураження такого удару от, прямого, тобто все, що над поверхнею буде виступати, воно буде просто зрізано. Це десь 20, 30, 50 кілометрів, може бути так, повністю знищено. Потім іде ударна хвиля, яка ще на сотню кілометрів все знищить, ну там відносно все, буде проникаюча радіація, це інше, ніж в Чорнобилі. Це та, яка просто вас пронизує і просто випалює все живе моментально. Це також буде десь в радіусі 30-50 кілометрів. Потім буде електромагнітний імпульс, який знищує всю електроніку на кілька сотень кілометрів, тобто у нас не залишиться ні мобільного зв'язку, нічого. І буде ще потім це радіоактивне зараження вже яке в Чорнобилі, тобто після розпаду бойового компоненту буде випадення оцих радіоактивних речовин, і це буде вже Чорнобильська катастрофа. Тобто нічого веселого там не буде, звісно. Це не смертельно для України, це дуже дуже погано для України, для Європи. Але знову ж таки, згадуючи, що все-таки поруч Білгород і Москва. Я думаю, що ну, якщо так уже взагалі цинічно говорити, якщо б ми сиділи зараз в російському генштабі, то, мабуть, це десь ближче до центру України. Тобто щось центральний південь, я би так сказав. Ну, якщо виходити чисто з прагматичної точки зору, що вітер нічого нікуди не поніс, бо вітер в будь-якому разі буде розносити, пам'ятаємо Чорнобилі, це. Ну, це я просто кажу, якщо б я був начальником російського генштабу, я би думав з точки зору тактичної ядерної зброї. І фінальне уточнююче запитання. Наскільки я розумію, зараз в рамках тої військової допомоги, яку ми отримуємо від Заходу, систем протиракетної оборони поки що немає, правильно? Коли проголосували за ленд-ліз, в принципі, це відкриває будь-які можливості, в тому числі і протиракетну оборону, в тому числі і Петріот. Петріот – це базовий елемент протиракетної оборони. Далі можуть бути інші, які зараз знаходяться в Румунії і Польщі. Це ракети СМ-3 з системою Іджіс, але поки що про неї мова не йшла. Я думаю, що все ж таки це може бути, і якщо нам поставлять Петріоти плюс систему Іджіс, це буде вже той момент, коли Росія просто перестане використовувати ракети. В тому числі і забуде про ядерну зброю, хіба що буде. Є такі ще варіанти, до речі, сили спеціальних операцій можуть занести ядерний боєзаряд. І ось так. Не без сюрпризів. Пане Михайле, я вам дуже вдячна. Особисто я для себе отримала низку відповідей на запитання, які... Тільки як у фахівця можна, власне, з'ясувати. Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network, говорили про те, як Росія може використовувати ядерну зброю тактичну, зокрема, як інструмент тиску на Україну і на світ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.